Удар по Трампу. Всього за один вечір він фактично втратив двох людей, котрим свого часу довірив політичну кар'єру. Очільника передвиборчого штабу Пола Манафорта та колишнього адвоката Майкла Коена. Обох звинувачують у податковому шахрайстві і фінансових махінаціях. Як це позначиться на подальшій долі американського президента? Дивіться далі. У 2016-му саме вони стали тими, хто відбілювали його репутацію і покривали численні провали. Тепер обидва на лаві підсудних через податкове шахрайство. Щоправда, якщо колишнього адвоката Дональда Трампа звинувачують у фінансових махінаціях під час передвиборчої кампанії президента, то шахрайство Пола Манафорта завело слідчих до України. Перш ніж очолити передвиборчий штаб Трампа, він консультував команду Віктора Януковича і отримав за це $60 мільйонів. Податків з них не сплатив і тепер мусить за це відповідати, вважають в американському сенаті. Послухайте, люди мають відповідати за те, що вони скоїли. Якщо порушили закон, повинні відповісти. І відповісти перед законом Полу Манафорту таке доведеться. Суд присяжних визнав його винним у 8 з 18 пунктів звинувачення. Наступні кількадесят років він може провести за ґратами. Всі ви, напевно, чули, що присяжні винесли вердикт тільки щодо 8 з 18 пунктів. Хоча пан Манафорт і розчарований, що його не виправдали повністю, у будь-якому разі ми вдячні за справедливий суд. Почувши про вирок для Манафорта, Трамп кинувся його захищати. Це погано. Мені неприємно за нас обох. Пол Манафорт дуже хороша людина. Дуже погано, що так сталося. Ця справа не має нічого спільного з російською змовою. Це полювання на відьом і це ганьба. Натомість колишній адвокат Трампа Майкл Коен не почув від президента ані слова підтримки. Ще пак Коен, якому так довіряв Трамп протягом 20 років, фактично його зрадив. В обмін на пом'якшення вироку розказав, як у 2016-му тоді ще кандидат в президенти наказав йому підкупити двох жінок, щоб відбілити репутацію. Це зірка фільмів для дорослих Штормі Деніелс, а також колишня модель Playboy Карен Макдугал. Обидві запевняли, що мали стосунки з Трампом і хотіли оприлюднити брудні подробиці. Обом за мовчання нишком заплатили більш як по $100 000. Нині Коен зізнався в цьому в суді. Що ж, маємо двох людей, котрі були на орбіті Трампа. І за лічені хвилини все перевертається з ніг на голову. Це дійсно був знаковий день в історії президентства Трампа. Тепер у опонентів президента з'явилася надія, що результати виборів дворічної давнини можуть переглянути, оскільки і зізнання Коена, і визнання вини Манафорта доводять, передвиборчий штаб Трампа не цурався тіньових схем і махінацій задля досягнення мети. Але навіть попри це шанси усунути Трампа з посади мізерні, вважають міжнародні оглядачі. Адже жодна з цих справ, по суті, напряму не доводить існування змови з Росією, за що можна було оголосити Трампу імпічмент. Тот же импичмент, про который многие говорят, он возможен только в случае, если в Сенате и Палате представителей будут демократы. А это возможно только если они победят на выборах в ноябре в Конгресс. Я не вижу пока что перспектив, чтобы они заняли столько мест, например, 2/3 Сената, которые необходимы для того, чтобы объявить импичмент президенту. Досі під загрозою імпічменту у США опинялися троє президентів – Ендрю Джонсон, Білл Клінтон та Річард Ніксон. Та жодного з них скинути з посади не вдалося. Перших двох виправдав Сенат. Ніксон же сам подав у відставку, перш ніж його звільнили. Анна Макаренко, Заман, АТР.